радію нашій зустрічі, дорогі мої друзі. З вами Алла Попова і програма «Рондо» або «Фото на згадку». І саме сьогодні я вітаю всіх працівників українського радіо і телебачення з професійним святом. Щастя вам, дорогі колеги, рейтингових програм, вдячних телеглядачів і радіослухачів. А на свято завжди дарують нове і найкраще. І саме сьогодні, вперше за 5 років, в програмі «Рондо» або «Фото на згадку» довгоочікуваний гість. І багато в чим він тримає першість. Наприклад, він єдиний з українських артистів співав в концертній залі «Madison Garden State» у супроводі американського оркестру. Уявіть собі, це неймовірно. Він єдиний з українських артистів майстер спорту з настільного тенісу. До речі, діючий і граючий. І, врешті-решт, він співак і композитор наймолодший з плеяди найвідоміших. Прозвучала пісня «Стожари», що означає плеяди, мільярди зірок. І наш гість, ви вже зраділи? Народний артист України Павло Дворський. Павле, вітаю. Врешті-решт.
Ви в студії програми «Рондо» або «Фото на згадку» вперше за 5 років. Так, але приємно, що я бачу тебе. Хочу привітати колектив Київської державної телерадіокомпанії з цим прекрасним професійним святом. І, звичайно, побажати творчої наснаги, багато цікавих творчих ідей і, звичайно, перемог. Дякуємо. Від себе дякую і від всієї нашої Київської державної телерадіокомпанії. І від студії «Хрещатик-26». Я знаю, що в лютому відбудеться творчий і життєвий ювілей. І всі свідомі українці пам'ятають гурт «Смирічка» і «Вічно живі легенди». Керівник гурту – це Левко Дудковський. Це, звичайно ж таки, Володимир Івасюк. Це Назарій Яремчук. І, слава Богу, нині живі Василь Зінкевич і Павло Дворський. Це легендарний гурт. Це дійсно плеяда найвідоміших українських зірок. З нього, саме з нього розпочалась українська естрада. І всі це знають. І знає це цілий світ, правда? Звичайно. Але я знаю ще такий нюанс, що ви, Павле, познайомилися з Володимиром Івасюком ще в шкільні роки. Це правда? Це правда. Це було 47 років назад, коли на конкурсі музичних шкіл Чернівецької області виступав Володимир Івасюк, виконуючи на скрипці, а я, Кельменецька музична школа, грав на баяні. І я спішив на свій вихід. І в вузькому коридорі Чернівецького музичного училища ненароком своїм баяном штовхнув Володимира. А він каже, та встигнеш ти зіграти свою класику. І хто думав, що потім, через декілька років, ми зустрінемося на естрадній сцені Чернівецької філармонії, що будемо разом творити пісні для ансамблю «Смирічка», для його солістів Назарія, Василя, і що наші творчі шляхи переплетуться. Але так сталося, і на щастя сталося. Така невелика, але дуже гідна така кількість людей. Всього вас було четверо, п'ятеро, і ви створили все для України. Ви дали основу створення української естрадної пісні. Це неймовірно, але це неймовірно, відбулося. Але ми дуже любили свою справу. Ми тішилися тим, що можемо популяризувати рідну пісню у нашому виконанні. І для цього були ті люди, які вірили в наш успіх. Це і Левко Дудковський, це Назарій Яремчук, Василь Зінкевич, це ціла команда прекрасних музикантів, які творили кожний день, кожну мить, кожну хвилину, ні в якому разі не заспокоюючись, тому що слава – то така справа, що іноді псує людей. Але була дисципліна, був творчий настрій, і тому, мабуть, із піснями Левка Дудковського, Володимира Івасюка, моїми, Михайла Ткача, Злотника, ми йшли до людей, і не тільки в рідній Україні, по всьому Радянському Союзу і по всьому світові. Я згадую, і була така справедлива думка в колишньому Радянському Союзі, що кожна пісня, кожен новий твір «Смирічки» був просто шлягером. Його переспівували в Росії, в інших республіках на той час. Звичайно. Я не можна згадати один з них, від якого просто мене мурашки по шкірі йшли, коли навіть я її співала, будучи ще юною дівчинкою зовсім, в якомусь закордонному турі в Німеччині. І вона називається «Смирякова хата». І колись її порівнювали лише з «Біловежською пущею», яку написав Мулявін. Звичайно, що це також знакова пісня моїй творчості. І приємно, що цю пісню я в супроводі гітари заспівав якраз в Смиряковій хаті Назарія Яремчука, там під вижницею. І Назарій обняв мене і каже, Павле, та таке враження, що ви з Миколою Бакаєм, автором віршів, написали пісню про мою рідну хату. Бо де б я не гастролював, по всьому світу я на крилах завжди повертаюся сюди, оце благословенне місце, де я народився, де вперше заспівав рідну пісню, де вперше почув мамину колискову і мудре батьківське слово. І одного разу він підійшов до мене, сказав, Павле, я знаю, що ти співаєш пісню «Смиркова хата», але давай і я попробую її заспіваю. Я кажу, Назарій, в мене багато є пісень. Автор може дозволити. Будь ласка. І Назарій співав пісню і в Кремлівському палаці з'їздів, і в Вінніпегу, і в Мельбурні, і в Бразилії, і в Аргентині. Тому пісня твориться для того, щоб її співали багато виконавців. Я тішуся, коли мої пісні співають
багато колективів, різні виконавці, кожен трактує по-своєму, але образ пісні залишається прекрасним. Так, я знаю, що Павло Дворський така людина, порядна і чемна, і він завжди згадує всіх своїх друзів. Жодного концерту не відбувається, щоб ви не згадали його. І про нього не розповіли якусь історію теплу, від якої зал завжди плаче. Та тому, що моя творча доля, багато я зобов'язаний і дякую тим людям, які допомогли мені у цій нелегкій, але щасливій творчій дорозі. Це і мій перший вчитель в музичній школі Василь Андрійович Шпаркий. Це моя вчителька, педагог Чернівецького музичного училища Сільва Максименко-Онуфрієва. Це мої друзі, побратими Левко Дудковський, який повірив мені, ще в Чернівецькому музичному училищі почав записувати мене на Чернівецькому телебаченні. Це і Василь Стрихович, звукорежисер з Чернівців. Ну і, звичайно, що Назар Яремчук, тому що з ним ми пройшли 18 років на творчій стезі. І нас хотіли посварити, були всякі інтриги, але ми ніколи, ніколи не зрадили наші пісні, наші Україні рідні і ті справи, яку ми всі разом творили, і зараз є продовження, я вірю. І ваші справжні дружби. Отже, дорогі друзі, в подарунок вам звучить пісня «Смирякова хата», яку всі ми дуже любимо. Та м'ята, скрить криничні журавля, і смерекова овча хата, яку давно покинув я. Наснився сад веснянім цвіті, струнка смерічка край воріт, і найрідніша в цілім світі матуся сива на дворі. Смерекова хата, парківський поріг, смерекова хата на крутій горі. Як прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі своєї дому прикладу. Вона як пісня серцю мила, старенька хата край села, війна її вогнем палила, але спалити не змогла. Кришились грізні блискавиці, і грози падали не раз. Вона стоїть немов іскриці, і день у день чекає нас. Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на крутій горі. Як прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі своєї довуць прикладу. Спішу до неї, мов лелека, простори кинувши до ніг, несу любов свою здалека, яку назавжди я зберіг. Дитячих літ моїх колиска, моя порадниця свята, вона як доля рідна й близька, миліш її ніде нема. Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на крутій
як прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі своєї дову прикладу. Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на крутій горі. Як прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі своєї дову прикладу. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Дорогі Павле, я знаю, що ви є автором музики всіх, абсолютно всіх ваших пісень, а їх, здається, декілька сотень. Є. Змінюються лише автори, від так. молодих до знаних, так? Так. І я щасливий, що писав пісні на вірші Михайла Ткача, Ростислава Братуня, Володимира Євсюка, Назарія Ремчука, Марії Чепурної. Пишу на вірші Віктора Герасименка, Галини Калюжної, Віри Катайгородської, Неоніли Стефурак, молодих поетів шукаю. Тому я щасливий, що ці люди були поруч зі мною і давали мені наснагу для творення музики, тому що для створення пісні потрібна щаслива мить, потрібна та іскра Божа. І Бог давав їм мені сили і талант для того, щоб якраз на цей вірш, на цей текст написати ту єдину, здавалось би, мелодію, яка би дійшла до душі, до серця кожного глядача. Тому я стараюся на кожному концерті оголошувати пісні авторів віршів, тому що це дуже важливо, це знаково, це, на жаль, багатьох шоу-програмах, багатьох відеозйомках автори невідомі. Називають просто пісню і співака. Це не є справедливо, до речі. Це несправедливо. І хочеться, щоб ми повернулися все-таки до того, щоб люди знали, хто створив Черемшину, Василь Михайлюк і Юрій Чук. Тих, хто створив пісню «Мама Марія», Михайло Ткач, Павло Дворський. Тих, хто створив «Червону руту», Володимир Івасюк. Це, так, вони вже популярні, вони вже народні, але все одно треба казати. Казати, хто створив пісню «Рідна мати моя». Тому люди мають знати, що Майборода і Малишко – і я вірю, що наші діти, наші внуки повинні знати творців тих пісень, бо вони будуть творити далі. І саме так далі. Треба навчати творчу молодь, тому Звичайно. Що серед молодих виконавців багато дуже таких егоїстичних, які «це моя пісня, це не його пісня». Так. Пісню написали автори. Автори. І музика, треба і називати їх обов'язково. Інакше виступ я б не зараховувала на будь-якому конкурсі. Так. І на конкурсах, і шоу-програмах. Хай співають. Приємно, що співають пісні, які народилися, були написані 40-50 років, але обов'язково має бути відомий автор музики і вірш. Одна з моїх улюблених пісень з репертуару Павла Дворського – це «Нехай тобі розкаже дощ». Вона така прекрасна, лірична, дуже чіпає серце, торкається таких найтонкіших струн в душі. Написав її разом із вами Ігор Лазаревський. На жаль, його також немає, але ця така лірична, гарна натура. Він так любив Київ, він так любив киян, любив українців. І ось один такий дощовий вечір він написав ці вірші. І каже: «Павло, я вірю, що це тільки ти своїм мелодизмом можеш написати пісню, нашу пісню». Він абсолютно був правий. І якраз сталося, що пісня була написана під мій ювілей. Перший творчий вечір в Чернівцях – під назвою «Будуємо храм». Це було в 1993 році. І вперше прозвучала ця пісня в Чернівецькому обласному драматичному театрі. «Нехай тобі розкаже дощ». Слухайте і насолоджуйтесь.
Чекаю знову я твоєї згоди, тривожний час не хоче бути марним. Та вже четвертий день така погода, що все похмуро і на небі хмарно. Нехай тобі розкаже дощ під музику своїх октав, як я чекаю вдалині у хмарні дні і дні ясні. Нехай тобі розкаже дощ, як я тебе у снах зустрічав. Нехай тобі розкаже дощ все те, що я не розказав. Згадай, як полі квіти нас вітали, як ми удвох шукали берег щастя, а в тихий вечір зорі нас вінчали, на нас дивились довго і не гасли. Нехай тобі розкаже дощ під музику своїх октав, як я чекаю вдалині у хмарні дні і дні ясні. Нехай тобі розкаже дощ, як я тебе у снах зустрічав. Нехай тобі розкаже дощ все те, що я не розказав. Невже той час не можна повернути? Невже не вернеться до нас пора пісенна? Як би могла мій голос ти почути? А хто ж тобі розкаже все за мене? Нехай тобі розкаже дощ під музику своїх октав, як я чекаю вдалині у хмарні дні і дні ясні. Нехай тобі розкаже дощ, як я тебе у снах зустрічав. Нехай тобі розкаже дощ все те, що я не розказав. Нехай тобі розкаже дощ, як я тебе у снах зустрічав. Нехай тобі розкаже дощ все те, що я не розказав. Не розказав. Дорогі друзі, будь ласка, подивіться уважно, в кадрі з'явилася гітара, і не дарма, тому що, скільки я знаю Павла, багато років на всіх концертах він співає наживо. І наша програма, до речі, не виключення. Павле, такі питання, коли, в якому віці народилась така любов до пісні і бажання писати? Можливо, ви пам'ятаєте, коли була написана перша пісня ваша, авторська? Любов до музики, до пісні прищепили мені батьки. Батько – народний музикант, прекрасно грав на тульській гармошці. Часто мене брав з собою на весілля, на хрестини, проводи в армію. І я слухав ті народні пісні. «Розпрягайте, хлопці, коні», «Туман яром», «Туман долиною», «Цвіте терен колихати», «Гуцулка Ксеня». І я хотів грати так, як тато, і співати так, як співають мої односельці. А односельці на весіллях, на хрестинах співали в два, в три голоси, з підголосками. Ну, з такими гарними мелізмами. І я, а коли йшов з мамою в церкву, слухав, як співає церковний хор. І, мабуть, оця любов і до духовної музики, до народної,
Ото зіграло велику таку роль у формуванні мене як молодого музиканта, тому що спочатку я грав на баяні, на слух і на гармошці, а вступивши в музичну школу, вже вивчав нотну грамоту, то вчився на фортепіано, на гітарі, на трубі. І дуже багато для мене зробив мій перший вчитель музики Василь Андрійович Шпаркий, який створив один з перших на Буковині естрадних оркестрів в 1965 році. І я був вже таким молодим солістом цього оркестру. Він складав пісні, а я також хотів бути схожим на нього. І десь через декілька років, це був, мабуть, сьомий клас, я написав свою першу пісню «Циганські очі». Тому що і нікому не хотів говорити, що це моя пісня. Я казав, там, називав Олександра Білаша, я називав там Фельдсмана, я називав там Колмановського. Мені соромно було назвати, що я написав пісню. Тому я вважаю, що то були перші спроби. Були невдалі чи невдалі, але я вже хотів щось створити своє. І я пригадую такий момент, я дуже любив імпровізувати. Сісти вдома і придумувати різні мелодії. А батько повернувся з роботи і каже: «Павле, а що ти граєш? Я щось цих пісень не впізнаю». А що я міг пояснити? Я хотів щось маленьке, але вже своє створити. Тому це, мабуть, були перші потуги для того, щоб імпровізувати, складати щось своє. Тому 1967 рік, перша пісня «Циганські очі». Але хочу сказати, що в багатьох концертах із ансамблем «Смирічка» і у власних концертах пізніше я завжди співав народні пісні. Буковинські, закарпатські пісні, українські, чумацькі, центральної України. І, звичайно, що народна пісня, вона дала змогу багатьом виконавцям знайти себе і на естрадній сцені, і знайти свій голос, свої інтонації. Тому я вважаю, що тим, хто займається музикою, тим, хто займається творчістю пісеною, обов'язково треба знати народну музику. Я згодна абсолютно. Ми почуємо з уст Павладворського сьогодні. Так, я хотів би заспівати пісню «Ой, у лісі під ялину». Це старовинна буковинська народна пісня. Ой, у лісі під ялином, ой, у лісі під ялином, стоїть жовнір із дівчиною, стоїть жовнір із дівчиною. Ялино, стоїть жовнір із дівчиною, стоїть жовнір із дівчиною, стоїть жовнір із дівчиною, стоїть жовнір із дівчиною, стоїть, стоїть, розмовляє, стоїть, стоїть, розмовляє, за рученьку потискає. За рученьку потискає, за рученьку потискає, за рученьку потискає. Ти, дівчино, ти молода, відгадай мені, що я загадав. Що то грає, голос має, а що плаче, сліз немає. Що то грає, голос має, а що плаче, сліз немає. А що росте без коріння, а що сходить без насіння, а що тече без нагону, а хто любить чужу жону. А що тече без нагону, а хто любить чужу жону. О-о-о! О-о-о, о-о-о, о-о-о,
згадаю, скрипка грає, голос має, серце плаче, сліз немає. Скрипка грає, голос має, серце плаче, сліз немає. Камінь росте без коріння, сонце сходить без насіння, вода тече без нагону, жовнір любить чужу жону. Вода тече без нагону, жовнір любить чужу жону. Щиро дякую. Така прекрасна пісня, я знаю лише фрагменти. Так, я вперше чую саме в такому. Сотні років. І... Але вона вже, здається, в вокальному аранжуванні Павла Дворського. Я вже зрозуміла. Це співали вже, і сам Смирічка, і так. Я особисто, і на весіллях, на хрестинах, Буковині, там далекі Гуцульщині співають цю пісню. І тисячі. Абсолютно згодна. І скільки буду жити, буду казати, що наймилозвучніша в світі все ж таки є українська народна пісня. От мені цікаво, як її сприймають за кордоном. Адже не дуже давно, в травні місяці, були гастролі в Італії. І не просто гастролі, а були Дні матері у Римі, де Павло Дворський представляв Україну. Гідно представляв. І там теж звучала українська пісня. Звучала українська рідна пісня, «Смирякова хата», і «Перехрестила на дорогу», і пісні «Червона рута», пісні «Водограє», ті пісні, які співала вся площа, ціла площа перед церквою Святої Софії в Римі, церкву, яку побудував святіший патріарх Йосип Сліпий. І от той куточок України там в Римі справді багатоголосо співав рідну пісню. Я думаю, що від щастя плакали всі українці, які там в той час знаходились. Але там відбулася і презентація італійського альбому, тобто італійськомовного альбому Павла Дворського. Так. Це були тексти українських поетів, але їх переклала Даніела Агостінеллі. Поетеса з Неаполя, яка закінчила Римський університет, і, до речі, в неї викладала відома українська поетеса Оксана Пахльовська. Це донька Ліни Костенко. Ліни Костенко. Я чудово знаю цю прекрасну поетесу. Так, і маю навіть пісню на її текст. І Даніела Агостінеллі підійшла після концерту у Римському університеті і каже: «Пане Павле, ваші пісні українські такі милозвучні, такі схожі на італійські. Я би хотіла перекласти їх. Чи даєте ви дозвіл?» Ну, звичайно, який автор музики не захотів би, щоб його пісні звучали італійською мовою. Адже я в дитинстві мріяв заспівати як Беніаміно Джілі. Я чудувався співом Карузо. Я маленьким слухав, як співав Робертіно Лореті. Так. І думав собі, так, у нас такі гарні мелодії. А чому українські мелодії би не слухали і в Італії, і в Америці, і в Австралії, в Канаді? І моя мрія збулася. Павло Дворський, тому що не просто мріє, а він дієво мріє. Він несе цю пісню, дорогі друзі, по всіх світах. І народ не може її не любити. Не полюбити, вірніше, українську народну пісню і взагалі пісні його авторські в його виконанні, тому що він має наш справжній український голос, який теж замішаний на милості української народної пісні. І все ж таки, мені вже кортить послухати і побачити, як Павло Дворський співає пісню власну, але італійською мовою. Отже, «Срібні очі», а італійською... «Окі Дерджанто», Ростислав Братунь, Даніела Агостінеллі. Слухаємо разом. La luna sorgerà nelle stellate notti, così al mondo brillerà l'argento dei tuoi occhi, son luci che rischiaranno il buio del mio cuore, due occhi che sorridono.
ти луна, не льокіт мой. Жоя й тристеца, от я емор, пура сорченте дименсіта, альмондо тусей уніка. Ponti limpide, custodi di un mistero, segreto che dimora in te, nostalgico e sincero, son luci che rischiarano il buio del mio cuore, due occhi che sorridono. Promesso di un amore, due occhi che sorridono, promesso del tuo amore, raggio di luna negli occhi tuoi, gioia e tristezza, odio e amor, pura sorgente d'immensità, al mondo tu sei unica. Raggio di luna negli occhi tuoi, gioia e tristezza, odio e amor, pura sorgente d'immensità, al mondo tu sei unica. Raggio di luna negli occhi tuoi, gioia e tristezza, odio e amor, pura sorgente d'immensità, al mondo tu sei unica. Raggio di luna negli occhi tuoi, gioia e tristezza, odio e amor, pura sorgente d'immensità, al mondo tu sei unica, al mondo tu sei unica. Дорогі мої, ви згодні зі мною, що кожен батько мріє про те, щоб в нього було творче продовження, тим більше такий батько, який вже є метром української сцени, це Павло Дворський. Я гадаю, що і тут, Павле, вам пощастило, тому що маєте двох синів, які музиканти. І старший, який теж зветься Павло Дворський, молодший, має багато досягнень і перемог. І одна з найголовніших – це перша премія в італійському конкурсі. Так, я радий, що він співає класику, співає рок, співає батькову пісню. І хочу побажати всім тим, хто дивиться нас, щоб ваші діти, наші діти – були достойними своїх батьків, дідів і несли нашу пісню в світи, бо вона того варта. Отже, нехай саме зараз для вас заспіває випускник Київської національної музичної академії Павло Дворський, молодший. «Дічі танчелло вує» – італійська пісня. Cela sta compagna vostra, cagi ho perduto sonne fantasia. Capezzo sempre che tutta vita mia in ciò volesse dicere, ma non c'è saccio di. Come on, yeah.
caduta, dicite me un poco a che pensate. Questo chiedo. Мені дуже сподобалось. Я вже помітила риси батькові і всі природні дані, які все ж таки щедро передала природа від батька сина. До сина. І це прекрасно. Я гадаю, що ви вже разом працюєте на творчій небі українській. Так, я вже відчуваю таке міцне синове плече творче, і я радий, що також моїх творчих побратимів, мого творчого побратима Назарія Римчука співають сини, співає донька, що Ніни Матвієнко прекрасно співає донька Антоніна. Я вірю, що наші діти, наші внуки, правнуки понесуть нашу пісню в світи. Адже наша пісня зараз здобула першість в рекорді Гіннеса, і в тому числі співала ти, Алла, співали так, наші на марафоні. Співали мої сини, В'ячеслав, Павло, співали Яремчуки, Матвієнко і вся наша як творча прекрасно і родина. Радісно. Так, тому я думаю, що пісня, яку в народі назвали «Святий оберіг», буде звучати мільйони років, як вже мільйони років над землею світять яскраві зорі. Нехай вона звучить і сяє на всю Україну. Святий оберіг співають батько і син. Павло Дворський і Павло Дворський. Я від землі мого роду з подихом сяю небес і квіток, доки ти є у мого народу, сонця мені не заступить ніхто. Звешся народною ти з коріння, я тебе серцем співаю в світи, щирого слова твоє насіння у цвіт проросте і врятує світи. Хай тебе чує кожна людина, хай нас минає недобра година, і в пісні, що зветься життя лебедина, видихне серце. Моє небо і крила, пісне народна, віщий поріг, ти мені всесвіт безмежний відкрила, пісне моя, мій святий оберіг. Україно!
віра, вибігне серце, будь Україно, вибігне серце, будь Україно. Живи, Україно, коли є в тебе такі прекрасні діти, внуки, правнуки. Я щиро вітаю вас, дорога українська родина. Бажаю вам багато світлих днів, пісенного настрою, перемог і віри в наше майбутнє. Щиро вітаю і дякую вам. Гостем програми «Рондо Бофотонозгадку» був народний артист України, наймолодший з найвідоміших артистів України Павло Дворський. І я, Алла Попова, прощаюся з вами до наступної п'ятниці. Щасти вам, дорогі мої!